Питання щодо добровільного об'єднання територіальних громад обговорюється вже не вперше. За цей час у Білгород-Дністровському районі було чимало бачень та різних варіацій громад. Після тривалих переговорів, слухань прийняли рішення, що Шабівська територіальна громада має змогу об'єднатися. Має перспективу, має нормальний економічний, фінансовий потенціал і має створено практично всю інфраструктуру для того, щоб це проводити, робити і залучати. Тому на сьогодні і було підтримано район. Радою ваше бачення і винесено це бачення на розгляд депутатів Одеської області перспективний план розгляду територіальної громади. Крім Шабівської, до нової територіальної громади увійдуть Софіївська, Адамівська, Салганська і Бритівська сільські ради. 27 січня поточного року Сергій Чорнокульський, сільський голова Шабо, підписав розпорядження про створення робочої групи з підготовки проєктів рішень щодо добровільного об'єднання громад. 17 лютого представники сільрад, які увійшли до робочої групи, зібрались разом. Була підтримана ініціатива і Офісом реформ сьогодні створити громаду в такому ракурсі, як ми зараз її маємо. Тобто це і Бритівка, тому що вони настоювали, Офіс реформ не бачив Бритівку в громаді Шабо, але ми настояли, щоб це було так, тому що громада підтримала, і ми не маємо другого бачення, чим бачення цієї громади. На засіданні члени робочої групи розпочали доволі кропіткий процес об'єднання. Аби не порушувати процедуру, про цей намір повідомили до Одеської ОДА та облради. Під час роботи присутні обговорили проекти рішень об'єднаних громад. Потім, відповідно до процедури, їх мають надати на розгляд сільським громадам. Після прийняття цього рішення про схвалення добровільного об'єднання ми з вами підписуємо спільний лист і направляємо його подання до обласної ради, обласної адміністрації для надання висновку щодо відповідності нашого об'єднання Конституції і законам України. Якщо ми отримаємо позитивний висновок обласної адміністрації, то після цього ми з вами ще раз приймаємо, але вже рішення про добровільне об'єднання. Після прийняття, знову ж таки, останніх рішень про добровільне об'єднання, ми з вами, знову ж таки, направляємо в обласну адміністрацію листа з проханням про звернення до Центральної виборчої комісії про призначення перших виборів об'єднаної нашої громади. Після наради деякі сільські голови поділились своїм баченням деяких аспектів процесу децентралізації та щодо добровільного об'єднання безпосередньо у Шабівську територіальну громаду. Сьогодні по ініціативі Шабовського сільського голови було засідання, перше засідання робочої групи вже по конкретизації і по подальшому проведенню роботи по об'єднаній територіальній громад. Сьогодні є закон, його виконувати треба, і я вам скажу, що більшість жителів сьогодні Бритівської сільської ради висловилися по об'єднання із Шабівською, Салганською, Софіївською та Адамівськими сільськими радами. Не тільки моє бажання як голови, бажання моїх людей, моєї громади об'єднатися тільки з Шабо. Ми бачимо в цьому сенс, ми бачимо в цьому результат нашої добровільної, я би сказав би. І не знаю, як там Алла Федорівна про це думає, тому що більше 40 тисяч там населення, да, і наше тут Шабо, да, і ще додавай 20, ну дуже тяжко. Велика сім'я, це і проблем багато, і вирішить їх не так. При сьогодні економічній цій обстановці. Тому ми, у нас намір один, об'єднання Шабо, Адамівка, Софіївка, ну, додається і Бритівка. Хочемо, не хочемо, ми раз так громади вирішили, ми погодилися з тим. І сьогодні ми зробили крок твердий вже, не тільки на словах, а на ділі. У ході засідання члени робочої групи дійшли висновку до 3 березня обговорити це питання в сільських громадах та надати свої рішення на розгляд районних, а вже потім і обласних депутатів. Як саме будуть формуватись інші об'єднання у Білгород-Дністровському районі, дізнаємось часом. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.